У виставковій залі Хмельницької художньої школи – картини хмельничанина Тараса Мельника, які він написав у шкільні роки. Напередодні тут відбувся вечір пам'яті полеглого в російсько-українській війні героя. 19 вересня йому мало б виповнитись 25 років. Це була людина-рух, людина, в якої завжди щось планувалося, якісь були у нього завжди плани. Ця людина завжди була душою компанії, у нього було дуже багато друзів. Він міг знайти спільну мову із будь-ким, відкритий, завжди усміхнений. Навчався Тарас Мельник у ліцеї номер 5 та відвідував заняття в художній школі. Викладачі згадують його як компанійського, допитливого та творчого учня. Я також навчала його історії мистецтва. Він завжди всім цікавився, перепитував, тому що я розповідала про різні країни, про різні шедеври. Він от би подивитися. Ну, власне, якась до певної міри його мрія збулась. Надалі Тарас Мельник опановував графічний дизайн у Хмельницькому національному університеті. У стінах вишу познайомився із майбутньою дружиною Анною Мельник. Згадуючи нашу історію з Тарасом, я можу сказати, що кохання з першого погляду існує. У 2021 році отримав диплом. Того ж року одружився з коханою. Я пам'ятаю, коли ми тільки зустрічалися, напевно, був перший місяць нашого знайомства. Тарас скрутив обручку із паперової серветки, коли ми пили каву у кав'ярні, і зробив мені, можна так сказати, пробну фейкову пропозицію. А вже потім, через декілька років, освідчився. Юнак мав чимало мрій та планів. Хотів створити власну справу та розвивати у місті молодіжний рух. Він дуже багато робив вечірок для молоді. І дуже важко втрачати таких людей, тому що це майбутнє. Це людина, яка дійсно могла зробити великий вклад для нашої молоді. Ще до початку повномасштабного вторгнення твердо вирішив стати на захист України. Тож 24 лютого вже був у військкоматі. Тоді йому було 22. Його не хотіли брати, оскільки йому на той момент було 22 роки тільки, військкомати були переповнені, було багато черг. Саме тому йому прийшлось докласти певних зусиль для того, щоб долучитись до лав ЗСУ. Він свідомо говорив, що я йду туди, щоб потім мої брати не мали теж, не їм не доводилося йти на фронт. Був на Херсонщині, Харківщині та Донеччині. Впродовж 2 років служби отримав офіцерське звання. Загинув 24 березня 2024 року. Посмертно отримав відзнаку за хоробрість в бою та відзнаку сил тероборони «Захід». Нині Тарас Мельник – почесний громадянин Хмельницької міської тергромади. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.